Доброго ранку! На годинок у 7:30, тож ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до події. Головні розпорядники бюджетних коштів звітували про виконання бюджету за 2017 рік. Найбільше профінансували освітян, медиків та соцпрацівників. Скільки витратили бюджетних коштів у місті, дізнавались наші кореспонденти. Великий звіт у мерії. Головні розпорядники бюджетних коштів Миколаївської міської ради сьогодні відзвітували про те, як вони витрачали у 2017 році гроші з міської скарбниці. Робили це публічно. На захід запросили усіх бажаючих. Також велась онлайн-трансляція наживо. Розпочав звіт департамент фінансів. Так, минулого року до міської скарбниці надійшло майже 4 мільярда 180 мільйонів гривень. Корзина доходів міського бюджету наповнена на 52,3% за рахунок податків, зборів та інших неподаткових платежів, що формують загальний фонд. Потім до слова запросили департамент праці та соцзахисту населення. Його очільник Сергій Бондаренко відзвітував. Пріоритетний напрямок у роботі – це соціальний захист атовців. Також говорили про житлові субсидії. У 2017 році їх отримали 67 тисяч миколаївських родин. Основні завдання, які вирішує служба департаменту, це перш за все виконання державних програм, далі обласні програми і наша міська програма «Соціальний захист», на виконання якої передбачено було в минулому році 117 мільйонів гривень. Чи не найбільше протягом години тривав звіт освітян. Олена Зав'ялова, заступник начальника профільного відомства, повідомила, фінансування минулого року збільшилося. Додатково дали 345 мільйонів гривень. Протягом 2017 року сформовано бюджет галузі, обсяг якого із внесеннями змінами на кінець року склав 1 мільярд 131 мільйон 167 тисяч гривень. Витратили кошти на харчування дітей, на медикаменти, ремонт та оздоблювальні роботи. Після доповіді жваве обговорення викликали наведені цифри. У вашому отчеті прозвучала для мене удивительна цифра, що на питання дітей було потрачено 203 мільйони гривень. На одній з останніх бюджетних комісій, тоді ще начальник управління, говорив про те, що питання дітей в школах і садах стоїло городу 78 мільйонів. Скажите, пожалуйста, откуда появились эти 120? Значит, по поводу питания я приношу свои извинения. Я очень волнуюсь, я действительно ошиблась. 53 миллиона 928 тысяч гривен. Я ошиблась. Після звітували управління культури, департамент житлово-комунального господарства, управління спорту та адміністрації районів. Всього 21 установа. Тривав публічний звіт протягом 8 годин. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Яскраві квіти розфарбували сіру буденність. В Миколаєві в галереї на Спаській запанувала весна. Там відкрилась виставка декоративних рослин. Понад 300 видів різноманітних фіалок – від великих до зовсім мініатюрних. Вибір для миколаївських колекціонерів широкий. На виставці містяни могли побачити як минулорічні сорти, так і нові. Окрім того, колекціонери розповіли, що зовсім незабаром для поціновувачів цих квітів виведуть новий сорт. Оранжевої фіалки не існує. Жовтий, зелений, розовий, красний – різних відтінків, з різними фентезі, з горошками, з рюшиками. Очень много всего, но вот оранжевых пока еще нет. Люди уже спрашивают, все мечтали о желтой фиалке, сейчас очень много уже представлено желтоцветковых растений, уже довольно много в селекции получилось. Оранжевых пока еще нет, ждем. Серед відвідувачів Марина Дроздовська придбала нову квітку. Розповідає, фіалками захоплюється вже 10 років і завжди прислухається до порад колекціонерів, які беруть участь в таких виставках. Очень хорошие девочки, коллектив очень хороший, приятно с ними общаться. Они всегда дают советы ценные, которые помогают. Если по интернету заказывать, к примеру, то ну, неизвестно, что к тебе придет и как оно зацветет. А тут есть возможность посмотреть, какое оно, и выбрать, оценить, нужно, не нужно, есть такое, нет такого. Окрім величезного вибору фіалок, можна зустріти і декоративні кактуси. Тут їх понад 300 сортів. Колекціонер Сергій Слободянюк розповідає, часто зустрічає людей, які не знають, як правильно доглядати за цими рослинами. Всі кактуси дуже красиві. Нові сорти або старі сорти, головне не це, головне те, що як вирости кактус, щоб він був красивим. Для цього потрібно дуже багато сонця літом і мінімальний полив зимою.
зимой их не поливают, они спят. Виставка триватиме до 8 березня. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.